вулицею Соборною урочистою ходою йде особовий склад різних частин та підрозділів Військово-морських сил Збройних сил України. Бажаючи покласти квіти та вшанувати пам'ять військовослужбовців, які загинули під час виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції, збираються біля меморіалу «Струни пам'яті». Для мене цей день дуже багато значить, тому що я жена військового, воєнного моряка, комбріга з Севастополя. І для мене День військово-морського флоту – це рідний праздник. Я думаю, що це гордість. Я вважаю, що і Ніколаїв, і Одеса дуже багато отримали з тим, що прийшов наш флот. Це культура, це патріотичне виховання, це будуще нашої країни. Наша країна – морська держава. У нас є море, значить повинен бути флот. Хвилина мовчання та покладання квітів. Особовий склад військових частин та городяни прямують до 8-го причалу, де відбудуться урочистості. Рух містом сьогодні частково перекритий, адже вулицями рухаються колони військово-морських сил Збройних сил України. На річковому вокзалі збираються люди. До міста прийшов середній десантний корабель «Юрій Олефіренко». На причалі – виставка озброєння. Серед тих, хто прийшов на свято, сім'я того, чиє ім'я носить корабель. Капітана першого рангу Військово-морських сил України Юрія Олефіренка, який загинув у 2015 році під час виконання бойового завдання на сході України. Для нас це особливо знаменательний день, це не тільки... Для нас це особливо знаменний день. Це не просто свято ВМФ, а й пам'ять. На честь нашого тата названий корабель Юрій Олефіренко. І ми не могли не поділити це свято із городянами, із солдатами, які служать на татовому кораблі. Так як для нас це дуже важлива пам'ять і дата, яку ми шануємо. На воду опустили вінки та хвилиною мовчання вшанували загиблих. Військово-морських сил України виповнилось 25 років з дня створення військової частини 1-го окремого батальйону морської піхоти. Морській піхоті доволі важко служити, але якщо військовослужбовці вибирають саме цю професію, у них є підготовлений моральний дух, є сили, є бажання. Бійці 1-го окремого батальйону є мужніми воїнами і здатні виконувати будь-які завдання, поставлені старшим командуванням. В день свята корабель Юрія Олефіренко відкритий для всіх охочих. Біля трапу – черга. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.